Сніданок з іскрою. Доброго ранку, мої найдорожчі. Сьогодні наш сніданок буде вельми колоритним. Нещодавно я побувала в селі Загірочко, що в Жидачівському районі на Львівщині. Спитаєте, чим унікальна ця місцина? Це перше в Україні село, яке має свій герб, гімн та прапор. Там живуть надзвичайно щирі і добрі люди. І водночас дуже співочі, адже мають свій гімн. Мешканці Загірочко переконані, від їхнього сніданку залежить багато. І голос в тому числі. То з чим снідають Загірочко, я підготувала для вас міні-ексклюзив. Ми снідаємо олепками. Звечора я собі зриваю у саді яблука свої, нарізаю, підготовлюю. І вже поки кава вариться в мене, я собі готую олепки з яблучками. Особливу перевагу даю канапочки, бутербродики. Я люблю так, хліб з маслочком, і особливо я люблю вироби з родинних кубас. Люблю кубаски, особливо кубаску до сніданку. Нагнали мені апетиту мешканці села Загірочками розповідями про канапочки з родиною кубаскою, тож я не втрималась і вирішила собі перекусити. На сніданок я надаю перевагу вареній кубасці від родини кубаски. Що готуватимемо сьогодні на сніданок? У селі Загірочко місцеві господині поділили зі мною секретом страви, якою ласують чи не щодня і чи не у кожній хаті. Це яблучні оладки з медом. Для оладок нам потрібна мука, цукор, молоко, яйця і яблука. Головний інгредієнт оладок і головний дар осені. Отож, готуємо яблучні оладки за такими пропорціями. Спершу висипаємо пів склянки цукру у миску. Далі вибиваємо туди два яйця. Яйця вбиваємо з цукром. Виливаємо до цієї суміші молоко. Нам його потрібно 250 мл. До ємкості висипаємо 1 стакан муки. Наші оладки були апетитними та ароматними, додаємо до тіста ваніль та корицю. Залишилось додати сюди останній складник і чи не найважливіший – це яблука. Овочечистка, яку я придбала у Еспроф, полегшує мені процес приготування оладок і робить його приємнішим. Чим більше ви дасте яблук до оладок, тим вони будуть смачнішими. Та це усе на ваш розгляд і смак. Тісто для оладок має бути трішки густішим, аніж те, яке готуємо для млинців. Наше тісто вже готове. Що ж, йдемо смажити. Дуже важливу роль у приготуванні оладок, млинців чи навіть простої яєчні відіграє сковорідка, на якій ми все це смажимо. Я обираю турецького виробника Коркмас. Я думаю, що якщо б такі сковорідки продавалися в супермаркетах, вони були б удома у кожної господині. Таку зараз можна придбати у магазині Еспроф, що на Городоцькій 242. Поки смажаться мої оладки, я перекушую улюбленою канапочкою з кубаски від родини Кубаски. Якби ви чули запах цих оладок, я думаю, ви вже прибігли до мене на кухню. Яблучні оладки найкраще смакуватимуть з медом. Смачного! Сніданок з іскрою.
посудом з магазину «Еспроф» готувати не лише